Туманним ранком вихідного 17 жовтня дніпряни з лопатами зібралися в парку «Зелений гай». Причиною імпровізованого суботника стала масштабна акція озеленення, яка одночасно проходить у 8 парках міста. Організатори планують висадити близько 1200 великих дерев. Пан Юрій не зволікав, підтримав ініціативу і залучив інших. На його заклик у соцмережах відгукнулася майже половина всіх учасників проєкту. Доброволець каже, варто це робити власноруч, бо хто як не ми. Если мы будем ждать от кого-то, то ну, навряд ли мы чего-то дождемся. Поэтому самостоятельно сегодня в субботу приняли решение заняться вот таким вот прекраснейшим мероприятием и поддержать город, и как можно больше озеленить и посадить деревьев. Ребята будут копать ямы, а мы будем сажать эти деревья, чтобы в дальнейшем растение росло. Масштаби ініціативи всеукраїнські. В різних областях за добу мають висадити 1 мільйон дерев. Однак цей флешмоб – лише частина глобальної програми озеленення, яка зародилася на цьогорічному Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Саме там ще в січні питання кліматичних змін були головними темами зустрічі. А посадити сотню мільйонів дерев стало спробою вирішити екологічну проблему. В Україні акція проходить вже вдруге. Попередня висадка відбулася навесні, через 2 тижні після початку карантину. Її мета – підвищити екосвідомість. І не лише містян, а й так званих стрітхолдерів – влади, які підконтрольні рекреаційні площі. Для проєкту принциповим було не просто висадити дерева, а знати, що їх будуть доглядати. На жаль, дуже багато масових акцій відбуваються без передачі на баланс відповідним власникам. І потім ці дерева не обслуговуються, не поливаються, вони всихають. І це втрата і довкіллєва, і, звичайно, це демотивує людей виходити і долучатися до таких акцій з озеленення. Але серед дніпрян знайшлося багато охочих підтримати акцію. Аби не порушувати протиепідемічні норми, організатори відправляли активістів окремими групами в різні частини паркової зони. Перед тим кожному учаснику екоруху міряли температуру, видавали медичні маски та антисептики. Дуже красиве місце, хочеться зробити його ще красивішим. Це наш парк, біля якого ми проживаємо, тому я вважаю, що дійсно буде добре, якщо він стане ще зеленіший. Якщо ми не будемо сажати дерева, на нічим буде дихати. Тому я тут. Хочемо, щоб наше місто було зелене, щоб було більше свіжого повітря. Щоб дерева нас захищали. Ми сажаємо дерева, щоб чистий був воздух і не загрізнялась природа. Тому що зараз така проблема, що срубувати багато дерев. Ну і треба зчищати воздух як-то. Дерева підбирали спеціально під кожен парк, починаючи з ландшафтного дизайну до кліматичних умов місцевості та біологічних потреб саджанців. Ті дерева, які будуть висаджені сьогодні в парках, вони безпосередньо ляжуть в ландшафт цих парків і будуть радувати дніпрян ще багато-багато років і вже почнуть з цього року, тому що це великі дерева, які близько 2 метрів вже виросли. На цьому акція не закінчується. Протягом наступного місяця організатори планують висадити ще кілька десятків тисяч дерев в інших містах та лісництвах регіону. Коли саме – залежить від погоди і пандемії. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.